Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Palmer Life. Давно не записував таких відео з моєю говорячою в камеру головою. Знаходжусь зараз в Канаді, в Ванкувері, біля Deer Lake. Ніколи ще не був на цій вулиці. І так вирішив трішки тут прогулятися, плюс поспілкуватися ось так з камерою, вам розповісти цікаву історію, яка вчора зі мною трапилась. До речі, не можу вам не показати ось цих будинків. Подивіться, біля Deer Lake, яка краса знаходиться. Ніколи ще тут не був, але я з цього замку просто в захваті. Я не хотів би, напевно, мати такого величезного замку, ну, без прислуги. Але дуже гарний, просто щось неймовірне, такий будинок. А цих два дуже гарних, а цей був гарний, напевно, років 20 чи 30 тому. Зараз вже трішки він виглядає так застаріло. І що, друзі, якщо вам цікаво, що це за звук, то отут на Deer Lake зібрались якісь музиканти, і вони там грають якусь музичку. І на фоні мені будуть такі робити, типу, якби бек, ну ви зрозуміли, бек щось там. Бекстейдж? Ні. Коротше, вчора зі мною, постараюсь в цьому відео не розплистися, так як я зазвичай це люблю робити, але нічого не обіцяю, бо давно не спілкувався ось так з камерою. До речі, ось та доріжка, я вже знаю, куди вона веде, та доріжка. Вона веде навколо озера, а я ще хочу подивитися, тут є такі сходинки класні. Я зараз на ними піднімлюся, і можливо буде гарний якийсь вид. Видно, бо там так високо. Коротше, і ви побачите теж. Вже 2 хвилини відео, щоб ви собі розуміли, а я ще не почав свою тему. Отже, вчора на роботі, після такого довгого вікенду, лонг-вікенду, я приїжджаю на роботу, і хороший дуже хлопець на роботі, мій, колега, по роботі каже: I know few true boys, кому я можу віддати, коротше, отаку для рибалки всякі такі фендеклюшки. Не знаю, як він це сказав, не можу зараз придумати, як це перекласти. Коротше, і він приносить багато дуже речей рибацьких таких свого батька. Я не знаю на даний момент, що зараз з його батьком, бо декілька місяців, напевно, тому він був в лікарні точно. Надіюсь, мене буде чути, бо ця моя музика на фоні дуже-дуже гучно звучить. Прикольно. І приносить. Я ще з одним товаришем. Ми починаємо перебирати ці рибацькі різні такі штуки. Там було 2 ящичка. Один для океанської рибалки, для лосося. Інший виглядає як для форелі. Цей ящичок. Ми перебираємо, там ще були спінінги, там ще були котушки різні для флайфішинга навіть, що воно, ну, зовсім не дешеве. І він віддає, воно все таке застаріле, знаєте, але мені якось стало, коли почали ми роз'їжджатися всі по своїх об'єктах, я забрав там один ящичок, мій колега ще один забрав один ящичок для рибалки, порозбирали спінінги, і мені стало якось так сумно, тому що я бережу всі свої там якісь рибки і фендеклюшки для рибалки. І я так само розумію, що цей чоловік їх беріг, і для нього ці всі дрібнички, для когось це взагалі нічого не варто, і він їх може викинути. А для мене це якось дуже багато що значить. І в один момент просто ці різні рибки і ці спінінги нікому не потрібні. І діти батьків просто в будь-який момент можуть викинути, в найгіршому випадку, комусь віддати або продати. Але якось це, знаєте, сумно. Людина збирає щось, і в один момент просто ці всі речі нікому взагалі не потрібні. І мені якось так від цього стало якось так сумно. Я собі подумав, живеш, збираєш щось там, а потім бах, і все. І вже ці речі взагалі нічого ні для кого не значать. Тільки для тебе вони значать сьогодні, тут і зараз, в цей момент. А в майбутньому не зрозуміло, як воно буде.
Потім, ого, по східках трошки піднявся, я вам скажу, вже задихався, сонечко. Ой, і далі приїжджаємо ми на об'єкт, і цей об'єкт знаходився на в такому госпіталі, тобто ніби як будинок для престарілих. Там знаходиться багато різних пенсіонерів. Якісь ще такі пенсіонери є, які можуть за собою, типу, якби доглядати. А є інші, які просто... Я заходжу в цей госпіталь, а вони... Там така дуже приємна атмосфера в ньому. Всі такі привітні, якісь для них концерти постійно є. Але ці пенсіонери, багато з них, хто просто ось так сидять, їх голови поопускали, того телевізора не бачать, в 10 ранку вони вже сплять, бо такі, типу, старенькі, якось, не знаю, організм набирається енергії, можливо, чи що. І дрімають. І ця вся картина виглядає якось так сумно. Зараз поясню, чому. О, дивіться, ось там квіточки. Дуже гарні. Це, напевно, перші квіти, які я дарував своїй дружині. Мені здається, вони називаються гортензія. Ось так. Такі квіти. І ось такий вид. Аж майже нічого не видно. Деревцятка. Бачите, який Ванкувер зелений. Прикольно виглядає. Ось так, така панорама. Зараз присяду на лавочку і вам ще розповім про цих пенсіонерів. Отже, картина така, вони просто сидять, отак голови поопускали, слюнки собі капають. Для них там метушаться, їм ж їжу готують. А ну почекайте, будь ласка, секунду. Сестричка дзвонила, друзі. Не можу ніяк оце зібратися з думками, щоб цю історію продовжити. То показую вам краєвиди, то бляха вулицю, то ще хтось дзвоне. Але не можу вам не показати. Отут же краще ви, дивіться, пряма така вулиця і така панорамка. Гарні такі гори. Внизу музика грає. І так, друзі, сидять вони просто отак, поспускали голову, голови сплять вже в 9-10 ранку. Чи вони взагалі цілий день вже так куняють, ці старенькі люди. Одна жіночка якась там сидить, її годують, і там дуже смачна якось смачно їжа виглядала. Там морепродукти, креветочки, якийсь там такий ролик, типу, якби, може, з фаршем чи з м'ясом. Ну, там гарна така смачна їда, я на той момент хотів би її з'їсти, наприклад, скуштувати. А вона каже цій людині, яка їй, типу, якби, допомагає пересуватись там чи що, чи там їй підносить цю їжу, вона каже «I don't want to eat this garbage». Коротше, я не хочу їсти це сміття. Do you have some cucumber sandwich? Вони кажуть, чи ти маєш якийсь огірковий сендвіч? Він каже, ні, я не маю ніякого огірка. Дай мені просто, бляха, огірка, я хочу огірка, я не буду їсти це сміття. Коротше, так по-англійськи, це смішно, але по-іншому це ж скільки там людей з такими, знаєте, якимось неврівноважених, з такими якимось неправильними, мені здається, емоціями. Ну, коротше, трошечки вже такі люди старі, знаєте, трохи вредні. Надивився я на цю всю картину і думаю, оце мене в кращому випадку, якщо дожити до цих років, це мене чекає, типу, якось таке закінчення життя, типу, що ти вже не можеш толком пересуватися, що ти вже там толком не бачиш, не чуєш, сидиш, слюні пускаєш, тобі включили телевізор, а ти отак. І нічого в цьому поганого нема собі подрімати, але це не про це я зараз говорю. Я про те, що люди вже, типу, якби доживають. І це якось так сумно, знаєте, стає, бо людина ціле життя за щось якось бореться, стрімиться, до чогось йде, наприклад, відкладає якісь там поїздки чи плани, чи якісь обіцянки там для своїх дітей на майбутнє. А в один момент життя просто може обірватися, або можна дожити до цього такого часу, коли ти вже не можеш сам якось себе обходити, і якось робиться від цього сумно. А найстрашніше якось мені стало... Ну, якось так почав задумуватись взагалі за життя після того, як ми просто
спілкувалися з цим менеджером в тому госпіталі, і він сказав: ой, хлопці, я зараз такий зайнятий, зараз з вами треба поспілкуватись, роботу вам показати, де нам треба тут дещо відремонтувати. І зараз інші люди приїжджають, теж робітники, теж буду з ними спілкуватись. І за цей тиждень, тобто за тиждень, за цей вікенд, за ці вихідні, у нас померло тут 4 людини. І теж дуже багато ніби як роботи. І він це говорить так просто на професійному рівні, бо в них там кожен тиждень, напевно, хтось вмирає. А для мене це так, знаєте, якось ти прийшов в то місце, бачиш цих людей, і ти розумієш, що кожна з цих людей може завтра там, наприклад, не прокинутись, і дуже великі шанси, що так і буде. А в ці вихідні, коли ми дуже гарно з друзями, котрі до нас з Калгарі приїхали, ми дуже класно проводили час, їхали там, якісь ловили краби, лазили по дуже гарному, там гуляли по дуже гарному парку там чи по місту. І ти розумієш, що коли ми гарно так проводили час, то цих людей просто не стало, і взагалі немає різниці вже для них, як далі живе там цей світ, чи їхні діти, чи що. Все, цих людей просто не стало. І так робиться насправді, якось так трішки починаєш задумуватись, наскільки важливо цінувати зараз те, що ти маєш, і жити зараз, не відкладати жодних планів на майбутнє, а намагатись просто enjoy your life. Просто, типу, отримувати задоволення від твого життя. І все. Через те, що так далеко від України і вже довго тут живу, то не кожен день я так задумуюсь, як вчора мені так якось про цих пенсіонерів і про ті вудки, що мені віддали. Я так задумуюсь. Але насправді кожнісінького дня якась родина втрачає, скоріш за все, ну, чоловіка, друга, брата, сина, типу, і від цього дуже-дуже сумно. Наскільки треба цінувати те, що ти маєш, і взагалі життя просто. Тому що от зараз під час війни хотілося б, ну, так щиро, щоб просто всі повернулись звідти живі і здорові. Але, на жаль, кожного дня просто гинуть люди, і це так, так просто сумно, якийсь такий сум просто набирає від цього всього. Особливо ще пісню сьогодні слухав і ревів, сидів. Ревів і до тата позвонив. Він каже: Андрія, ну перестань ревіти, шию вмий холодною водою. А я в машині сидів, їхав на роботу, послухав цю пісню. Я тебе ношу в кишені біля серця. Просто так в голову думки, просто візуалізую собі якісь картини стосовно слів, які я чую в цій пісні, і дуже-дуже якось на душі так якось сумно. Вчорашній день і сьогодні оце наслухався. Коротше, друзі, посил цього відео, що я вам хочу сказати. Просто на даний момент треба цінувати обов'язково те, що ти маєш. Не задумуватись про якісь матеріальні такі тупі дрібниці, а намагатись по максимальному, якщо є така можливість, насолоджуватись цим життям. Не обов'язково, я не маю на увазі просто так, знаєте, прожигати це життя і ні про не думати взагалі про майбутнє. Потрібно думати про майбутнє, потрібно розвиватися, потрібно думати про якусь перспективу, про своїх рідних, про своїх дітей. Обов'язково по можливості допомагати, але в першу чергу реально треба жити тут, зараз, сьогодні для себе. З перспективою на майбутнє, але не відмовляти собі в якихось дуже таких примітивних чи примітивних чи простих таких речах, бажаннях, купувати собі якісь елементарні там речі, на що там вже раніше шкодував, чи користуватись якимись речами, а не складати їх десь в шкафу і тримати їх на чорний день. Це реально дуже-дуже якось так важливо. І після от вчорашнього дня якось мене так навантажила трішки те, що я побачив, що зі мною сталося, з ким я спілкувався, про що я думав, яку музику я слухав, і так якось просто хотілося поділитися ось таким враженням, такими думками. Тому не відкладайте нічого на завтра, робіть сьогодні те, що ви хотіли давно зробити, або те, що буде приносити вам якесь задоволення. Ось так, друзі. В наступному відео
Не знаю, чи зараз я хочу щось знімати, бо якось трішки сумно, але в наступному відео розповім вам ще одну історію, яка трапилась теж вчора зі мною. Тобто того, що вчора я поспілкувався з такими людьми і побачив такі картини, було мало. В кінці дня я загубив свій гаманець і в наступному відео розповім, як це сталося і скільки там коштів і що там, було, окрім коштів в цьому гаманцю, друзі. Ось так. До зустрічі у наступному відео. Цінуйте життя!